Альтанка занурена у воду. Це свідчить про підтоплення. Найвірогідніше те, що це курська вода. Людмила Третьякова має дачу в селі Нижні Млини. Говорить, сьогодні не дійшла до будинку, бо розлилася вода. Більше 20 років не було такої кількості води. Пройти неможливо. Борис Зінченко оглядає гідротехнічні споруди 30 років. Розповідає, такої повені не бачив років 15. Цьогоріч вода почала підійматись 31 березня. На його думку, це тільки початок. Робили регулювання затворами. 1 числа підняли скільки можна, а вже ось 2-го відкрили обидва затвори повністю. І оце вона буквально з 2 числа до 5-го піднялася на метр. Тут внизу піднялася на 2 метри. У минулому році, каже Борис Зінченко, снігу було багато, та він розтанув ще у лютому. Тому в таких масштабах підтоплення не було. А так у нас найбільший паводок був у 2002-2006. То я пам'ятаю, там де футбольне поле, рибу ловили. Ірина Дава, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.